Станція на біопаливі запрацювала у Кам'янці-Подільському. Вона вироблятиме теплову та електричну енергію і зменшить використання газу у 100-тисячному місті на 65%. Саме в місті Кам'янці більше ніж 200 багатоповерхових будинків будуть отримувати тепло саме з альтернативних джерел енергії від цієї станції. Кілька дитячих садків. Кілька шкіл. У якості палива на теплоелектростанцію Кам'янці-Подільському використовуватимуть дерев'яну тріску, солому, а також відходи від соняшника та кукурудзи. Станція вироблятиме тепло для опалення осель кам'янчан та підігріву води. Також тут вироблятимуть і електричну енергію, її продаватимуть за зеленим тарифом місцевим комунальним підприємствам. Резервні газові котли підключатимуть лише за умови сильного морозу. Таких електростанцій в Україні немає, її немає як порівнювати. Останні всі електростанції або вугільні, або газові. Там зовсім другий принцип роботи. У нас вже зараз працює твердопаливний котел і зараз буде запускатися ОРСІ. Ну, турбіна на органічному циклі. Технології Франція і спільно Україна-Франція, консорціум Крігер будував, який виграв тендер. Будівництво першої в Україні біотеплоелектростанції обійшлося у 400 мільйонів гривень. Ці кошти у кредит місту під 0,01% дав Світовий банк з 5-річним відтермінуванням сплати. Чому Кам'янець був першим? Тому що проектні роботи вони виконували самі. І це дозволило освоїти реалізацію основних інвестицій. Сподіваємося, що цей досвід приймуть в інших містах. Після того, як станція запрацює на повну потужність, у Кам'янці-Подільському планують економити на використанні газу 115 мільйонів гривень щорічно. Всі ми прекрасно знаємо, що Росія будує Північний потік. Це свідчить про те, що може прийти такий момент, коли ми взагалі лишимося без газу. А тепер я можу гарантувати, що Кам'янець без газу не лишиться, тому що ми 65% його замінили. За словами Валерія Гордійчука, окупитися вкладені у будівництво станції гроші мають за 9 років. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр.